Сьогодні це рольова гра, а завтра здобуті навички можуть врятувати чиє життя. Курсанти Національної прикордонної академії вчаться надавати першу долікарську допомогу на полі бою. Тренуються, як накласти джгут, евакуювати, оцінити серйозність поранень. Навчають бійців, як правильно це робити, волонтери проекту «Захист патріотів». Сьогодні третій день курсу бійця-рятувальника, який проводиться під егідою Всесвітнього конгресу українців. Перший день був присвячений теоретичним питанням і деяким відпрацюванню деяких практичних умінь. Другий день, вчора, був присвячений вже безпосередньо практиці, але вона проходила на базі академії, в класах, в спортзалі, на нашому стадіоні, на спортивному містечку. А сьогодні будуть відпрацьовуватись комплексні питання надання домедичної допомоги курсантами, потерпілим під час бойових дій. Найголовніше, чому вчилися бійці – витягти поранених товаришів з поля бою і допомогти їм у перші, найважливіші для життя хвилини. Питання антисептиків і питання обезболюючих препаратів тут не стоїть. Тут стоїть питання спасти людину і надати їй можливість протягом години чи двох бути доставленим в живому стані до лікувальних закладів. Волонтери, що навчають бійців, забезпечують їх аптечками, укомплектованими за стандартами НАТО. Проте кажуть, найголовніше – вміти правильно ними користуватися. Ми представляємо тут Всесвітній конгрес українців. Є така гуманітарна ініціатива «Захист патріотів». Ми почали в маї місяці виїжджати, почали роздавати аптечки натовського образця. Але найголовніше во всьому цьому – це не видати аптечки, а навчити їм користуватися. Вот. За это время мы подготовили уже более 12 тысяч военнослужащих разных и раздали более 9 тысяч аптечек. Під час останнього дня навчань курсанти демонстрували засвоєні навички надання першої долікарської допомоги, накладали джгути, спиняли кровотечу, ставили крапельниці і перев'язували поранених. Такі навчання проходять усі військові у країнах НАТО. Ми працюємо по 5 елементам. Це C, A, B, C. C – це означає те, що мені потрібно перевірити, що в нього кровотече, тобто те, де йому потрібно належить жгут. A – це перевірення дихання шляхів. B – це те, як в нього проходить дихання. Тобто, можливо, він задихається, можливо, він тяжко дихає, тобто, як він дихає. І останнє сі – це те, як, наскільки у нього йде пульс. Можливо, у нього пульса немає, то потрібно дати, положити йому навіть поставити капельницю. Тобто, це, щоб могла в нього збільшитись пульс і йшло кровообращення. Богдана Юсупович, Юрій Чорний для інформаційного випуску.